Жнива на Закарпатті в розпалі. На одному з підприємств Ужгородщини вирощують озимі пшеницю та ячмінь, кукурудзу, сою та соняшник. Загалом обробляють 637 гектарів землі. Збір урожаю розпочали близько тижня тому. А на це поле комбайн тільки заїхав. Тут засіяно 20 гектарів озимини. Очікують зібрати з кожного близько 4,5 тонн пшениці. Це середній врожай. За сприятливих би погодно-кліматичних умов, більшої вологості, було б набагато краще. Другий рік поспіль я спостерігаю аномальні погодні умови для вегетації рослин, як озимих, так і ярових. Ну, по нашому підприємству десь відсотків 20-30 ми втрачаємо. З працівниками в нас проблем немає. З паливом навесні були проблеми, зараз ситуація трошечки стабілізувалася, як я гадаю. Але все ж таки дорого коштує. Аби обробити це поле, достатньо одного комбайну. Збирати врожай починають після 11-ї години, коли збіжжя вже підсохло і його не треба досушувати. Та аж до самого вечора. Віктор працює комбайнером вже понад 25 років. Каже, цьогоріч врожай непоганий. На день 25 гектарів можу брати, якщо нормально йде. Не ламається. Труджі всякі є. То желізо ламається. Добрий врожай. Ну, бувало всяке. Яка погода, то такої. То не угадати. Загалом на підприємстві працює 17 робітників та задіяно 7 одиниць техніки, 2 комбайни та трактори. Збиральну компанію, якщо обійдеться без поломок, планують завершити вже за тиждень. За словами Наталії Негуляєвої, нині ціна на ринку занизька. В середньому 4,5 тисяч гривень за тонну пшениці. Враховуючи всі витрати та труднощі, товариство готове реалізувати продукцію не менше, ніж за 7 тисяч гривень. Ми обходимось нашою технікою, але наша техніка вже не перший рік, скажімо так, працює, вже ви відпрацювала свій моторесурс, тому постійно зустрічаємося з тим, що поломки. Вже ми мали завершити збиральну кампанію, але вчора комбайн не працював. Вчора комбайн намолотив лише одну машину, оскільки цілий день постояв на ремонті. Ремонтують наші хлопці, запчастини замовляємо, знову ж таки, це все ціна, це доставка, це час, проблем багато. Ціна, ту, яку зараз дають, вона занижена. А що буде попереду, спрогнозувати важко. Все ж буде ще залежати від того, які врожаї збере Європа та й світ. Загалом на Закарпатті цього року зернові та зернобобові культури засіяли на площі майже 74 тисячі гектарів. Нині збирають пшеницю та ячмінь. Вже намолотили понад 6 тисяч тонн. Приблизно така цифра була в минулому році. І не слід забувати, що Закарпатська область, вона є малоземельною. І так як у нас виробляється господарських культур в області, це десь воно може забезпечити Закарпатську область, але тільки 30-40%, тому що в основному більше відсоток завозиться з інших регіонів України. За словами Ольги Перепелиці, традиційною проблемою для фермерів області є нестача техніки. А навесні аграрні підприємства зіткнулись ще й з дефіцитом пального. Втім, нині під час жнив цю проблему вже вирішили.